Рік роботи муніципальної міліції – 9 мільйонів гривень надходжень до бюджету. Саме так звучить заголовок нещодавно розміщеної статті на сайті Мукачівської міської ради. Ця інформація обурила громадськість, що стало приводом зустрічі представників ГО «Єдність краю» з мером міста в залі Мукачівської міської ратуші. Пан Роман сказав, що більше 9 мільйонів надходжень до бюджету дуже велику користь для міста зробило. Тобто від людей забрали кошти на існування, забрали там від підприємців їхні обігові кошти і так далі. Значить, і по цій причині ми підготовили запит, що ви нам пояснили, звідки ці взялися 9 мільйонів, дали конкретні факти. Чи то не зрозумівши питання, чи то намагаючись уникнути відповіді, начальник вирішив розпочати іншу тему. Ви 2 роки там не проживаєте, займаєте площу, яка мала належати якомусь учню із села. На відповідь це є пояснення. Це не повага до нашого запитання. Це не повага. Ви не ви по суті говорите. Ви говорите неправду. І взагалі ви знаходитесь в АТО зараз. Ви дали пояснення, у нас є пояснення. Це не без цього, давайте добре. По суті, задано питання. Шановні мешканці Мукачівки, громадськість вимагала правди. Пане мер, я відповіді не почув, категорично можу сказати, що це наїзд. Давайте по суті роботи, давайте персональні відносини, хто кого де. Шановні колеги, я дякую, що ви прийшли, проявили, я кажу, свою громадську сознательність. Я хочу доповісти вам, за цей час, з якого я очолюю цей колектив, комунальне підприємство, було дуже проведено багато роботи. А от питання, яка саме робота принесла 9 мільйонів прибутку, і далі продовжувало висіти в повітрі. Вам питання задали, де російські, на підставі яких коштів ви поповнили бюджет на 9 мільйонів? Тепер, якщо вас тільки інтересує за ці 9 мільйонів, я вам поясню. За 2017 рік працівниками муніципальної поліції, тепер міліції, був здійснений обхід по всім ділянкам, які є в місті Мукачеві. Та чи мають право працівники муніципальної міліції штрафувати громадян за несплату оренди приміщень, розміщення реклами на магазинах та порушення благоустрою міста? Юристи, присутні на засіданні, заявили – ні. Тоді за своїх вступився мер. Ніхто ні копійки не платив. Тобто кожен з вас по такому принципу тоді може придумати, щоб я тут буду стояти. Привезе бушку, якусь оплату. Буде здійснювати комерційну діяльність. То фактично виходить, його ніхто не має за це, він не має за це ні штраф отримати, ні заплатити нічого. Відповідальність за надходження платежів до бюджету фіскальна служба. Крапка. Несіть звернення до неї і будете відповідати. Муніципальна поліція у виді комунального підприємства відповідальності не несе. Все, крапка. На тому питання закрито. І не будьте адвокатом у людей, які займаються не своїм ділом. Присутні на засіданні кажуть, велика кількість протоколів, складених муніципалами, неправомірні, за які ті повинні нести відповідальність. Більше того, штрафують вибірково тільки тих, кого можна. Це все-таки створення муніципальної міліції, це достиження 100% законності, тобто, щоб царствував закон в місті. Щоб не то, що не було, як у Маяковського, 7 пар чистих і 7 пар нечистих. Да? Що кому-то щось дозволено, кому-то щось не дозволено. Ваша до партії це пані Зотова. В неї є земельна ділянка, це захвачено, там не стоїть незаконна будівля, вона отримує прибуток кожного місяця. Які міри були прийняті муніципальною поліцією проти незаконної забудови? Всі, хто незаконно користується земельною ділянкою, мають нести покарання. Це є моя повна відповідь. Це є моя повна відповідь. А усіх карають через одно. Оце у мене. Я рахую, що треба карати всіх. Питання вже є в тому. Питання в тому, чи арбудінспекція проконтролювала її. Завершили засідання пропозицією міського голови зі скаргою звернутися до суду. Мовляв, нехай вирішує Фаміда. А от чи схильна Фаміда піддаватися впливу, покаже час.